7:44 у нас на годинниках, а ми прокидаємося і вже цікава розмова чекає на наших глядачів. Так, сьогодні в гості до нас завітав Олександр Сайник, ліцеїст і, до речі, чемпіон світу. Між іншим, так? Так. Робимо акцент на тому, що він ліцеїст. Так. Доброго ранку. Доброго ранку. А що ж це за чемпіонат світу був? Де він відбувався? Як так стало, що ви стали переможцем? Чемпіонат світу з кікбоксингу проводився в Києві. Ну, хочу в першу чергу сказати, що це все завдяки Богу і підтримці. Воно відіграло для мене велику роль. Ну і, як би це сказати, ну, важкі тренування також цьому посприяли. Ну і там важкі тренування щоденні. Так. Але поза кадром ми вже дізналися, що ви займаєтеся кікбоксингом не так багато часу, не з 5 років, а всього трошки більше року і вже чемпіон світу. Ну, мені дуже повезло з моїм тренером. Він теж молодий, йому 21 рік. Ого! Талановитий тренер. І вже тренер. Да. Ого! Я можу сказати, він виховав з мене бійця. Ого, а ми можемо щось виховати? У світі 21 журналістів хіба що. Ну, а розкажи трошки, власне, про змагання. З ким ти мусив боротися, спарингувати, битися? Змагатися. Як це правильно? Змагатись, так. Да. Показати, ну, хто сильніший, ну, і так буде перемога. Змагався я з німцем, також в ваговій категорії в мене був іспанець і 2 українці. Також мені повезло, що у фінали потрапив з українцем, з яким я вже боксував. Ти змагався з українцем? В фіналі. Ого, а це напевно... Ну, тобто... Але круто, що в будь-якому випадку виграла б Україна. Скажу, що Україна на цих змаганнях показала себе з найкращої сторони, тому що було видно, що українці на характері вони сильніші, ніж європейці. Козаки справжні, да. Так? Але це не перше змагання у вашому житті, які були до цього моменту, за цей рік вашого тренування? Півтори. Ну, можна сказати, саме цей рік був у мене насичений. В деяких випадках навіть учобу треба було відкласти в сторону. А хіба так можна у ліцеї? Ну, не можна, але потрібно. Треба було чимось жертвувати. Ну, то проводили змагання. Ну, все починалося з чемпіонату міста, чемпіонату області, і так по наростаючій, чемпіонат України, наступний чемпіонат України, відбірковий на чемпіонат світу. Угу. А як ти взагалі вирішив займатися саме кікбоксингом? Ну, взагалі я займаюся тайським боксом. Це ще набагато жорстший вид спорту, де включає в себе удари руками, ногами, колінами, локтями, прихвати. Ну, можна сказати, один з найжорстших видів спорту. Цим ти займаєшся в Ужгороді? Так, да, так. Да. Угу. Ми цим займаємося. Я не чула, щоб десь це було у нас. Ну, може, і започаткуємо вас. Угу. І, ну, якби я не планував, не думав, що буду виступати взагалі на якихось змаганнях. Ну, чисто так для себе позанімаюся. Пригодиться. І скільки років саме вже таким ти займаєшся? 1,5 року. Ага, і тим, і тим? Ну, як це? Тайський бокс – це основний вид спорту наш. Ага. А ми виступаємо вже по всім видам спорту. Там і бокс був, і самбо. Ну. Клас. Тобто це дуже жорсткий такий, можна сказати, вид спорту. Да. Він небезпечний для здоров'я? В певній мірі, так. Да, але якщо правильно тримати оборону, то можна уникнути травм. Дуже дивно, тому що от ви сидите перед нами, і досить така мила людина, так. Правда, стримана. А це, напевно, вид спорту додає великої жорсткості і характеру. Як вдається при такому милому характері, як на перший погляд, займатися таким? Так. Не знаю, що сказати. Ну, коли ви починали цим займатися, наскільки ви розуміли, що це саме ваше? Чому? Це все було поступово. Були такі моменти, що я навіть боявся, уникав тренування. Ну, якось це переросло. Оце от. І коли я побачив, що в мене вже, ну, якби получається, є результати, то я думав, що якщо вже йде, то треба добивати. От коли ви зрозуміли, що все виходить? Після скількох там місяців, можливо? Можна сказати, півроку, десь так. Ого, а наступні півроку вже на змагання, на чемпіонати світу. Ну, там були якісь змагання. Чемпіонат світу. Так, ну ми поза кадром жартували, що ж далі після чемпіонату світу, а якщо серйозно? Далі на цьому зупинятись не можна. Далі продовжувати тренування, набиратись опиту і
можливо, в майбутньому буду виступати в професійному спорті. Угу. Я знаю, що дівчат не можна питати, скільки років, а хлопців, думаю, можна. Якщо на секрет, скільки вам років? Це я не просто так питаю, не для себе особисто, а для того, щоб, можливо, хто зараз нас дивиться, ось такі хлопці, як ви, і, можливо, думають, що все вже позаду, вже не варто займатися. У скільки років можна починати? Можна починати з самого дитинства. Під, ну, на кожний рік, там, наприклад, ну, відрізняється нагрузка. Тобто, якщо в дитинстві не вийшло, от старший вже хлопець. Ну, в будь-якому. Так скільки вам років? Мені 16. Ого, я думала більше. Ми поза кадром з тобою сьогодні говорили, як виглядають зараз 16-річні, 18-річні, старші за нас. Ну, нічого страшного, 16 – це… Тоді нам приблизно 15. Так. 16 років – все одно, у такому віці хлопці думають, що от якщо там нічим не займався до 16, то вже нічого не пізно. Так. А от… Можна піти в клуб. Ніколи не пізно. Ви яскравий приклад того, що потрібно і варто, навпаки. Тому що можна стати чемпіоном світу, раніше не займаючись таким видом спорту. Так, ну а трошечки про те, що ви ліцеїст. Якраз хотів сказати. Я наче ліцеїст. Ну, так як я кожен день сиджу в ліцеї, тобто я не їжджу додому, то всі мої щоденні тренування проходять саме в ліцеї. Вас ще не відпускають на тренування в місто? Ну, в місто ні, там люди, і не можна на простих людях жителях Мукачева тренуватися. Звичайно, що можна, але не знаю, якось так склалося, що я тренувався практично індивідуально на самомотивації. З тренером, так? А там, як я розумію, є всі умови для цього? Так, чи там не потрібні особливі умови? Ну, особливих умов не потрібно, але є спортзал, непоганий спортзал, є мішки, тобто груша, боксерські перчатки є, все, що потрібно. Можна сказати, є. Наш павільйон не одного спортсмена вже бачив, але всі приходять і починають говорити, як це важко, і про харчування певне, про заборони, чи є якісь обмеження у цьому виді спорту? Ні, в цьому обмежень немає ніяких. Немає ніяких обмежень. Треба харчування задовільне. Тобто я вже вчусь, можна сказати, 4 роки в військовому ліцеї. Ого. З 12 років? Після самого класу. Ого. Два роки вчився в Івано-Франківську, ну, там мені трошки було важко, бо їздив додому 3 рази на рік. То я сказав мамі, що давайте переводимося в Мукачівський. Ну, перевелися, і я вже як знаю, які умови там, які умови тут, то можу сказати, впевнено, можу сказати, що тут кращі умови. Навіть коли їздили там в Київ, в Суми і в інші ліцеї, то якщо прирівнювати, то Закарпатський ліцей, він якби сідає перше місце для мене. Ну, мені цікаво, як поєднувати все ж таки навчання і таке захоплення? Поєднувати важко, але якщо хотіти і старатись, то можна. А чи залишається в тебе час на якесь своє особисте життя? Піти погуляти, ні, як мінімум. Ну, вдома часто все, що гуляю після тренувань. Вечором. Але це, напевно, і непогано, якщо якась певна ціль, до якої хоче людина прийти, то, напевно, ті гуляння вже і не так і потрібні. До чемпіонату галактики, так? А якщо чесно, ось після того, як ви зайняли призове місце, можливо, там щось обіцяли, говорили про наступні змагання, які вони будуть? Ну, наступні, точно знаю, що наступний чемпіонат світу буде проходити або у Філадельфії, або у Флоренції. Ого, то, і ти їдеш? Ну, це ще не факт, але якщо буду тренуватися, то, скоріше все, що поїду. Круто. А наскільки важко приймати участь у таких змаганнях? Напевно, фінансувати себе потрібно самому. Ну, я думав, що воно все спонсорується, але прийшов такий час, що потрібно було вже вирішувати, чекати спонсорську допомогу або давати свої кошти. То ми до кінця вже не знали, чи ми поїдемо, чи ні. Але ми так подумали, що цю нагоду не потрібно втрачувати. Ну і прийшлося. А емоційно налаштуватися було важко? Емоційно завжди важко. Ну, не знаю, як в кого, але в мене особисто я морально завжди, ну, морально важко. Перед боями цей страх, цей мандраж. Ти не знаєш, ну, виходять тим більше на такий рівень кращі з кращих. Угу. Ну і завжди страшно, але...
А чи є в тебе якийсь такий рецепт? Як, чи треба відволіктися від чогось? Чи про щось ти думаєш, на чому зосереджуєшся? Ну, я вже говорив, що це все завдяки Богу. Молюсь перед боєм. Це мені дуже допомагає. І плюс підтримка моїх близьких. Завжди перезвоню. Всі мене підтримують. Ну, це мені додає якби сил, мотивації. До речі, ви сказали, що у вас дуже молодий тренер, йому 21 рік. Я не хочу попросити номер телефону. Ні, до чого я веду? Це все дуже логічно зв'язано. До якого віку можна цим видом спорту займатися професійно, щоб їздити на змагання? Чи у 21 рік це вже пізно і вже можна бути лише тренером? Якраз хотіла сказати, 21 рік, все лише мало би починатися, ти кажеш, що це вже пізно. Ну, можливо, можна перейти в інший вид спорту, можливо, це юнацький вид спорту. Ну, саме оце, ну, якби спорт, ми виступаємо поки що аматорський спорт. Тобто, ну, якби це сказати, любительський. Ага. Після цього переход, ну, є такий перехід в професійний спорт. В професійному спорті ти вже б'єшся за титул, тобто пояс, там, чемпіон. І дають кошти, ну, і оплачують. Наприклад, тобто є аматорський кікбоксинг і професійний? Не тільки кікбоксинг, а будь-який спорт. І аматорський, і професійний. Ну, цікаво. В професійному виді спорту ти вже маєш своїх спонсорів, ти вже маєш свій логотип, ти виступаєш за когось, виграєш там пояси, і це вже, ну, набираєш своє звання, свій титул. Ну, а щоб перейти у професійний, важливо, скільки тобі років, скільки ти займаєшся, чи які досягнення. Ти досягнення маєш? В професійному виді спорту важливо опит. Наприклад, якщо знаєте Ломаченко, український боксер, да, то наскільки я знаю, то він провів біля 400 боїв, ого, і вже тоді він пройшов у професійний спорт. О, ага. Тобі ще битися і битися. Тобто є можливість потрапити там в інший вид спорту, стати чемпіоном в іншому, да, виді спорту, в боксі? Можна. І прославляти нашу Україну, державу? Нашу Україну? Ну, тобто можна бути дуже амбіційним, розвиватися, рости і великих успіхів досягати, як ми розуміємо. Головне – займатися і їздити на різні змагання. І при цьому залишатись ліцеїстом. Ну, не завжди ліцеїстом. Хотів би ще сказати за ліцей. Ну, в принципі, як я вже говорив, що я вже 4 роки навчаюсь в ліцеї. За 4 роки я помінявся. Можна сказати, в ліцеї виховують, ну, іменно ці от лідерські якості, там, харизматичність, впевненість, не знаю, серйозність, ну, і всі оці от якості, які потрібні для досягнення успіху не тільки в спорті, але й по життю далі. А скільки тобі ще навчатися? Вже випуск. Ой, клас, вітаю. Приходіть. 25. На випуск обов'язково. Познімати, хіба. Так, дякуємо тобі за розмову. В гостях у нас сьогодні був Олександр Сайник, ліцеїст і чемпіон світу із кікбоксингу. Що ти наостанок можеш побажати нашим глядачам? Побажаю. Хай тебе не бояться. Приходять. Боятись мене не треба. Якщо маєте свою ціль, ідіть до неї впевнено. На шляху до цілі не має бути ніяких перешкод. А якщо є, то кікбоксинг допоможе їх усунути. Так, дякуємо дуже гарно, а ми будемо рухатися далі. Не забираємо часу нашої малечі. Саме зараз до вашої уваги цікавий мультик, а потім повертайтеся.